11-річний радіолюбитель Микола Милоський про заняття у радіоклубі дізнався з соціальних мереж. Хлопець разом з наставником Миколою Папіровським вийшли в ефір та провели радіосеанс з місцевим радіоаматором. Ульяна Радіо 8, Щука Сергій. Ульяна Радіо 8, Щука Сергій. Тут Ульяна Радіо 4, Щука Зінаїда Зінаїда. Добрий вечір, раді вас чути. Вітаю вас на частоті 5.9. Гучно, без проблем, приймаю. Моє ім'я Микола. Я знаходжуся у Запорізькому радіоклубі. Це центр Запоріжжя, район площі Фестивальної. Тут зараз знаходяться наші юні початківці, радіолюбителі, які спостерігають, як я проводжу радіозв'язок. Мені дуже сподобалось, тому що я цим вже 6 років займаюся. Я роблю різні речі з картону та паперу. Наприклад, автомат АК-47. Чи КАР-98. Активісти радіоклубу Валерій Вікторов та Вольдемар Левченко все життя присвятили радіосправі. Радіолюбитель зі школьної скам'ї. Радіолюбитель зі шкільної лави, завдяки викладачу фізики, який долучив нас до цієї справи. У школі був радіотехнічний гурток. У той час дуже розповсюдженим було захоплення радіо. Майже у кожній школі був гурток фізики або радіогурток. З тих пір я обрав відповідну професію – радіоінженер. Досі радіолюбитель, от захоплююсь. Тут у радіоклубі на громадських засадах. Аби отримати і надати досвід, приходжу просто відвести душу, поспілкуватись, відпочити тут душею. Я пенсіонер, от, і у мене з часом як-то більш-менш свободно. Я пенсіонер, і у мене більш-менш вільно з часом. Займаюсь тут практично вже другий рік. Мені 65. Все життя працював у сфері енергетики. Захоплення радіо мені допомогло не лише конструювати вдома, а й по роботі. Всілякі різноманітні розрахунки. Радіо у мене з 4 класу і до теперішнього часу – це хобі. Потім пішов на пенсію, звик чимось займатись. Вдома сидіти нудно. Керівник Запорізького радіоклубу Микола Папіровський займається радіоаматорством з 13 років. Я займаюся радіоаматорством з 13 років. Це моє найкраще хобі, це моє друге життя. Я залюбки присвячую весь вільний час саме цьому захопленню. У мене вдома стоїть радіостанція, власна, у мене є власні позивні антени. От, але мені подобається працювати в команді. За словами керівника Запорізького радіоклубу Миколи Папіровського, цього року у радіоклубі започаткували школу радіозв'язку та радіоелектроніки для запорізької молоді. Поки набирають навчальну групу, проходять індивідуальні заняття. В цьому році ми започаткували школу радіозв'язку та радіоелектроніки для запорізької молоді. Це цікаве хобі, це цікаве захоплення. Ми пропонуємо як курси з вивчення телеграфної азбуки Морзе, так і навчаємо роботі в ефірі, мікрофоном, телеграфом, цифровими видами зв'язку. Також займаюся конструюванням, тобто коли дитина приходить, ми починаємо з основ, тобто принцип роботи радіодеталей, як паяти, як конструювати, як налагодити радіоконструкцію. Заняття проводяться безкоштовно. Вчора радіоклуб отримав спеціальний позивний, присвячений 250-річчю міста Запоріжжя. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.